Олекса Стороженко. Скарб. Скорочено. Жили собі заможні чоловік та жінка, у яких всього було доволі. Свого єдиного сина, якого звали Павлусем, вони надмірно опікали й пестили, особливо мати. Усе, що забажає, виконували, не давали й пилинці впасти. Навіть коли він вже став великим, мати годувала його сама. На вулицю майже не випускала свого єдиного синочка, бо боялася, що він може застудитися чи отримати сонячний удар. В неділю, коли вони ходили на церковну службу, мати оберігала синочка, щоб ніхто ненароком не штовхнув. А ввечері сама роздягала Павлуся, співала йому колискову про котика. Іноді батько сварився на жінку за таку надмірну опіку. Він хотів, щоб син ходив у школу. Та загалом покірна і спокійна жінка починала кричати – могла навіть за ніж схопитися, коли розмова заходила про її Павлуся. Доріс Павлусь до парубка. Зробився гладким та опецькуватим. Тільки руки в нього білі й ніжні, як у панночки, бо ніколи роботи не знали. Не брав до рук він навіть віника. Чоловік картав жінку. Навіщо такого лінивого виростила? Що з ним буде, як їх не стане? Мати відповідала, що на все воля Божа, якщо Бог дасть йому щастя, то він буде жити краще за них. Було вже Павлусю за 20, а на вечорницях він не був ні разу, бо мати боялася за нього, говорила, що там лише самі п'яниці та розбишаки, які його поб'ють. Казала, що сама знайде йому хорошу дівчину. Якось Павлусь вночі розвредувався, захотів меду. Мати побігла по селу шукати меду в страшну заметіль і ледве випросила його у попа. Прибігла додому, а синочок уже спить. Через той мед занедужала мати. І не стало її. Згодом і батько помер. А Павлусові все одно добре. Стали за ним доглядати наймит і наймичка, що її господиня просила колись. Не встиг він очі розплющити, як перед ним вже стояла смажена курка або качка. Щастя, як горох, так і сипалося на парубка. Наймити добре вели господарство, примножуючи багатство хазяїна. У господарстві був лад, прибуток, відкрили навіть шинок із лавкою. Павлусь тільки їсть та спить, лінький повернутися, не те, що на вечорниці йти. У хлопця навіть прізвисько було – Лежень. Приходили до Павлуся сільські парубки, вмовляли його погуляти з ним, на що той відповідав, що якби вечорниці під його хатою були, то, можливо, й пішов би. Хлопці розповідали, що на вечорниці приходять дуже красиві дівчата, але Павло лише відповідав, що він бачив їх достатньо у своїх снах. Якось на зелені свята зібралися парубки йти шукати скарб. Вирішили попросити Павла, щоб він пішов із ними на щастя. Той не хотів і сказав, що як Бог дасть, то й у вікно вкине. Ходили хлопці до вечора, нічого не знайшли, аж бачать, лежить дохлий хорт. Вирішили взяти його на дрючок та й укинути Павлові у вікно, заради жарту. Так і зробили. Кинули у вікно того хорта, а з нього як посипляться дукати. Парубки хотіли забрати, а наймит не дав. І Павло сказав, що це йому Бог щастя у вікно вкинув, як він і казав. А дукати склав у скриню. Щастя й далі не полишало Павлуся. Знайшлася хороша дівчина, одружилися вони, народилися у них гарні діточки, працьовиті та слухняні, а не такі, як їх батько. Помер Павлусь у вісні. Так що ж таке щастя? Кого можна вважати щасливим? Є люди, що звуть щасливими таких, як Павлусь, котрі увесь свій вік ні про кого і ні про що не дбають. Або таких, які мають багато грошей і стережуть їх, як рябко на ланцюгу. Автор книги вважає, що той тільки щасливий, хто другому не заздрить, кого Бог благословив на добрі діла. Так заздрять декотрі щастю Павлуся, а от стати б ним і не хотіли. Глядіть же, щоб не було по приказці. Хвалить шинкар п'яницю, а дочки своєю за його не віддасть. Завидуєте щастю Павлуся, але ніхто б не хотів стати Павлусем. Читала Олександра Кравченко для довідка Biz.ua.